Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Під час повітряної тривоги, яку оголошували о 09.31, Ворог з Міг 31 к вдарив по Львівській області кинжалами, пише глава Ода Козицький. Попередньо є два влучання у той самий об'єкт критичної інфраструктури, в який окупанти цілилися вночі. Вогнеборців, які гасили пожежу, вчасно попередили про атаку. Вони встигли переміститися у безпечне місце. Ситуація дуже схожа на останні масовані атаки, що передували перед сьогоднішньою ранковою. Аеродром не використовується військовими та давно не є діючим те, коли це росіян зупиняло, тим не менше вони таки влучили в цивільне підприємство. Зрадники здають всі аеродроми, на яких створили видимість присутності літаків. Залужний полює за кротами, зазначимо після чергового ворожого обсілу аеродрому в Старокостянтинові Хмельницької області. Речник повітряних сил Юрій Ігнат заявив, що у випадку ризиків прильотів льотчики передислоковують літаки на інші аеродроми України. Про це він розповів в ефірі національного телемарафону Єдині новини не вперше атакується цей аеродром. Там Штатне місце базування бригади тактичної авіації, але авіація у нас доволі таки мобільна. Наші льотчики знають, як протидіяти ворогу. В цих умовах у нас десятки оперативних аеродромів на території держави, сказав Ігнат, відповідаючи на запитання ведучих. Він зазначив, що ворогу не вдасться так просто знищити нашу авіацію. Я думаю, наші льотчики покажуть їм найближчим часом, де раки зимують, наголосив речник. В той же час авіаексперт Валерій Романенко в ефірі Радіо НВ розповів про удари безпілотниками по аеродромах і стратегічних об'єктах. На російській території це спосіб, який ми з вами обговорювали, мабуть, понад рік. Якщо ми не можемо діставати їх у повітрі за допомогою наших літаків, бо вони, на жаль, мають не той рівень обладнання та озброєння, то можна діставати їх на аеродромах. І до речі, починаючи з Чорнобаївки, де російські гелікоптери глушили як рибу понад 20 разів, так само потрібно завдавати ударів по російській авіації на їхніх власних аеродромах. Досі нам це вдавалося доволі успішно, хоча без уваги все ще залишаються аеродроми російської тактичної. Авіації фронтової за їхньою термінологією, вздовж кордонів України можливо, тому що поки кількість дронів та інших способів ураження у нас трішечки недостатня для того, аби працювати по фронтових аеродромах, із яких стартують штурмовики, ударні гелікоптери, які пробують кошмарити нашу передову і ті бомбардувальники, що скидають 1500 кілограмові бомби. От вони потребують зараз. Був один, здається, удар по аеродрому, якщо нічого не плутаю, але нас цікавлять аеродроми, які працюють проти нашого наступу зараз. Ці Аеродроми треба чітко визначити та весь час тримати в напрузі, бо удар по аеродрому збиває ритм роботи. Тому все ж таки злітно-посадкова смуга без її перевірки не можна діяти. Після удару по аеродрому треба насамперед перевірити злітно-посадкову смугу, чи були її ушкодження? Це на якийсь час стримає роботу аеродрому або, само собою, удари попали в припасах на аеродромі. А поки що, в нас трішки інша тактика. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.